19 година, час новин на АТР. Ви дивитеся «Заман». Підсумки 26 січня, 1429-й день анексії Криму. У студії Ескендер Маматов. Дивіться у цьому випуску. Європейська коаліція. Український президент Петро Порошенко збирає друзів проти агресії Росії. Без батька, сина і чоловіка. Чим живе родина Арсена Джипарова? Третя серія спецрепортажів АТР про сім'ї фігурантів Ялтинської справи про тероризм. Путін не наш президент. Меджліс вкотре закликає бойкотувати вибори президента в окупованому Криму. Смерть Сталіна. Попри заборону, комедія про померлого диктатора збирає повні зали. Український президент Петро Порошенко запропонував створити нову коаліцію проти агресії Росії. Таку ініціативу він озвучив у Даосі під час Всесвітнього економічного форуму. Петро Порошенко разом із своїми колегами з Литви та Польщі взяв участь у інтерактивній сесії. Центральна Європа та Східна Європа – новий порядок денний для континенту. Президент Польщі Анджей Дуда під час свого виступу закликав Росію залишити Україну у спокої та поважати міжнародні закони. Коли мене запитували у 14-му, 15-му та 16-му році, що мені потрібно найбільше від Євросоюзу, чого потребує моя країна – гроші, зброя чи поради, звичайно, все це потрібно. Проте моя відповідь була такою – найважливіше для нас – єдність Європейського Союзу. Це наш спільний найголовніший пріоритет. Залиште Україну у спокої. Ми маємо витримати цей баланс із Росією. Вони як-ніяк наші сусіди, і ми маємо спробувати знайти діалог. У той самий час ми маємо вимагати поваги міжнародного законодавства і також поваги не тільки в Європі, у всьому світі. У нас є дуже погані приклади протягом останніх 10 років. Грузія, Україна. Тим часом Америка запроваджує нові санкції проти Росії. До чорного списку внесли 21 фізичну особу і 21 російську організацію. Серед них компанія «Силові машини» мільярдера Олексія Мордашова та «Техпромекспорт», з яким судилася корпорація «Сіменс» через поставки турбін до Криму. Парламентська асамблея Ради Європи вимагає від Росії виконувати резолюції ПАРЄ щодо анексованого Криму та окупованого Донбасу. Про це повідомив голова постійної делегації Верховної Ради у ПАРЄ Володимир Ар'єв. Він додав, що зимова сесія парламентської асамблеї завершується. Оптимізму додає й те, що вдалося зупинити повернення російської делегації. Це надзвичайно важливо, особливо з огляду на те, що зараз є велика спроба Генерального секретаря, також прибічників ідеї по безумовного повернення Росії без виконання цих резолюцій. І тому такий сигнал з боку ПАРЄ до Російської Федерації і до прибічників її повернення, він є достатньо вагомим. Бойкот виборів. Лідери кримських татар вкотре закликають бойкотувати вибори президента Росії у Криму. А у Сімферополі кримсько-татарські колаборанти закликали голосувати за Владимира Путіна. Детальніше в сюжеті. Самопроголошені кримсько-татарські старійшини та прокремлівський муфтіят підготували звернення, в якому закликають кримчан голосувати за кандидатуру Владимира Путіна на виборах президента Росії. Раніше муфтіят Криму заявляв, що він поза політикою. Призываем крымско-татарский народ и крымчан в целом поддержать данную кандидатуру, дабы мы за мир, за процветание, и мы надеемся, что данный курс продолжится и далее. За нами есть семьи, родственники. Я думаю, мы все должны хорошенько подумать, подписать это обращение и выходить в народ, не стесняться, объяснять нашему народу, для чего нужны выборы. Наш народ много выборов прошел, наш народ не глупый, и он умный народ, и он поймет, и он услышит нас. Я хотел бы, призываю вас всех на этих выборах очень хорошо поработать. Віце-президент Всесвітнього конгресу кримських татар Ленур Ислямов звернувся до кримських татар, які мешкають на півострові. Все, что происходит, и все, что там заявляют ставленники Кремля, которые сейчас там остались, неважно, какой они национальности, они все, как гавкающие шавки, абсолютно никакой роли не играют. В общемировом, не только даже в общекрымском масштабе, они никакой роли не играют. Это просто телевизионная картинка, которая должна на кого-то сработать. Чтобы в Москве увидели, и какой-нибудь там обязательно там какой-то маленький тортик или кусок пирога какой-нибудь им насыпали.
Підписав звернення президент так званого суспільства кримських татар Інкішаф Ескендер Білялов. Саме він після анексії Криму пішов на співпрацю з окупаційною владою. 23 листопада під час так званої спецоперації російських силовиків ветерану національного руху Віджія Кашка стало зле. За кілька хвилин вона померла в машині швидкої. На похороні кримські татари прогнали колабораціоніста Білялова. Його змусили піти під крики «Зрадник». Раніше голова Меджлісу Рефат Чубаров та лідер кримських татар Мустафа Джемілєв також закликали кримчан бойкотувати майбутні вибори президента Росії. Эти выборы на территории Крыма, какие бы то они ни были, местные или там президентские, парламентские, они вообще незаконны. Они не признаются международным сообществом. Это во-первых. А во-вторых, ну, как известно, сейчас в России, как правило, выборов нет. Там уже они назначены, а это просто декорум. Крымские татары, как люди, приверженные праву, уважающие международное право, законопослушные граждане, они, конечно, не должны участвовать. Четко сказать, нет, мы в этих спектаклях не участвуем. На підтримку кандидатури Путіна на виборах президента Росії на півострові зібрали лише 50 тисяч підписів за 3 тижні. Про це повідомляє видання «Меридіан». Вибори президента Росії у Криму заплановані на 18 березня, у 4-ту річницю так званого возз'єднання Росії з Кримом. Маргарита Потапова, Іслам Пінка, Заман, АТР. Вже 11 днів поспіль незаконно утримують у СІЗО фігуранта справи Віджія Кашка Кязіма Аметова. Про це телеканал АТР заявив його адвокат Еміль Курбетдінов. На засіданні окупаційного суду 12 січня розглядалася справа про продовження терміну утримання Кязіма Аметова, а також Бекіра Тегерменджі, Асана Чепуха і Руслана Трубача. По закінченні засідання суддя виніс постанову, в якій не вказане ім'я підзахисного. Адвокат Еміль Курбетдінов вимагає звільнення Кязіма Аметова. Судья вынес решение, вот это постановление, в котором я не нашел своего подзащитного Аметова Казима. Здесь речь идет об Аметове Эрнесе, 85-го года рождения, совсем другом человеке, и адрес другой, то есть не ошибка ни в одной какой-то букве. Подал 3 заявления начальнику СИЗО, начальнику Управления Федеральной службы исполнения наказаний по Крыму и прокурору Республики Крым заявление о немедленном освобождении из-под стражи Аметова Казима. И по закону Казим Ага должен был освобожден быть немедленно. Однако до настоящего времени он содержится в следственном изоляторе. Непонятно на каком основании. Герой Кулометов таки відсидить усі 10 діб за ґратами. Термін тримання спливає цієї неділі. Апеляцію на рішення суду відхилили 18 січня. Російські спецслужби обшукали його будинок. Його звинуватили в поширенні нібито екстремістської інформації в соціальних мережах. Адвокат розповів, що після ознайомлення з матеріалом справи побачив, там немає його підзахисного. У справі вказано Каламетов, а не Куламетов. У протоколі затримання вказаний Гірай. Не Гірай, а Гірлі, тобто інша людина. Захист просив вилучити ці документи і надати матеріали його підзахисного, проте у цьому йому відмовили. Захист звертатиметься до Європейського суду з прав людини. Полностью противоречит Европейской конвенции, не говоря уже о национальном законодательстве Российской Федерации. Гираеву осталось сидеть 2 дня. Будет ли он подавать жалобу в Европейский суд? Я практически уверен, что он будет подавать, потому что с такими решениями судов нельзя соглашаться ни в коем случае. И нужно идти и доказывать до конца, что даже российское законодательство в Крыму не соблюдается. И сотрудники правоохранительных органов составляют все материалы тяп-ляп, зная, что любой материал, как бы он ни был составлен, он пройдет в суде. Засідання окупаційного суду у так званій справі 26 лютого не відбулося. Його перенесли, бо підконтрольний Кремлю суддя пішов на радшу кімнату у іншій справі і не повернувся. На попередньому засіданні так званим фігурантам справи Мустафі Тегерменджі Асанову продовжили домашній арешт на 2 місяці, до 7 квітня. Їх звинувачують в участі у масових заворушеннях 26 лютого 2014-го, коли тисячі кримських татар і проукраїнських кримчан вийшли до будівлі Кримського парламенту на підтримку територіальної цілісності України.
На попередньому засіданні суду прокурор просив оголосити перерву до 26 січня для вивчення матеріалів справи та для можливого подання нових доказів у зв'язку з тим, що набув чинності вирок щодо Ахтема Чийгоза. Наступне засідання відбудеться за 2 тижні. Сегодняшнее судебное заседание отложили в связи с тем, что судья ушел в совещательную комнату до 1 февраля. И по другому делу, да. И суд нам назначили, перенесли на 8 февраля. Ну, вот так вот увидимся. Нет, время пока неизвестно. Сообщат предварительно. Алія Дегерменджі розповіла телеканалу ОТР про стан здоров'я свого чоловіка Бекіра Дегерменджі. Каже, він не поліпшився. За її словами, минулого тижня Бекір Ага вивезли в міську лікарню для обстеження. Проте про їхні результати нічого лікарі не сказали. Бекір Дегерменджі і ще 3 активістів національного руху Кязіма Аметова, Асана Чапуха і Руслана Трубача звинувачують нібито у вимаганні грошей у громадянина Туреччини Юсуфа Айтана. Він увійшов в довіру до сім'ї ветерана національного руху Виджія Кашка і взяв у неї гроші. Активісти хотіли допомогти їй повернути ці гроші, однак громадянин Туреччини разом із ФСБ організував облаву, в результаті якої загинула Виджія Кашка, а активістів національного руху заарештували нібито за здирництво. За 5 днів так звані судді у Ростові почнуть слухати іншу справу про тероризм, так звану Ялтинську, проти Рифата Алімова, Арсена Джапарова, Еміру Сінакуку, Мусліма Алієва, Інвера Бекірова і Вадима Сюрока. АТР продовжує цикл сюжетів, присвячений тому, як живуть родини фігурантів без своїх годувальників. Сьогодні про те, як без сина, батька та чоловіка сумують рідні Арсена Джапарова. 7-річна Евеліна сором'язливо розповідає про свого нового друга. Смугастий папушка – заповітна мрія дівчинки. Подарувати пташку Евеліні обіцяв батько, однак не встиг. Арсена Джапарова арештували за надуманими обвинуваченнями у так званій справі про тероризм. Та він усе ж таки зробив усе, аби здійснити мрію доньки. Просто я тоді хотіла сильно попугая. Она хотела попугая, просила у него, что когда ты вернешься, и папа решил, что вернется он, может быть, не скоро, и ребенку придется очень долго ждать, и он решил ей И он от дяди попросил, чтобы купил мне девочку, попугайчика и привела сына. Заріна, дружина Арсена Джапарова, розповідає, що спочатку ФСБшники вимагали від чоловіка, аби той давав фальшиві свідчення проти інших фігурантів справи про так званий тероризм. Нужно было, грубо говоря, клеветать и лгать, да, сказать, да, я их видел, прям в прямом смысле, там, будешь делать то-то, сё. Арсен говорит, я же не сдержался, у меня же ненормативная лексика конкретно, говорит, там, ну, пошла. Но мы как бы стали... Первая сразу фраза была, что однозначно мы этого делать не будем. Та за кілька місяців після цього у будинок Джапарових у селищі Краснокам'янка силовики прийшли із обшуком. Слышу такой шум, гам, как будто, я думаю, война, что ли, в Крыму началась, не могла понять. Тут слышу, Заринка кричит, подождите, подождите, не ломайте, я открою. Они через сетку перелезли с 2 ломами, один оттуда, один отсюда. Арзиханум із сумом розповідає, скільки всього вдома зробив син. Ось збудований Арсеном навіс, а ось сходи та ковані перила. Мати пригадує, незадовго до арешту Арсен захопився ковальством. Планував багато чого зробити, та не встиг. И вот он сделал вот этот навес, Арсен. Я говорю, Арсен, знаешь, вот вообще, говорю, было бы классно, говорю, вот здесь бы, говорю, топчан такой сделать. Он говорит, мам, давай я железо не буду, я, говорит, с досок сделаю. И реально он прям вырезал бока, вот это вот так красиво все было. И сделал вот здесь вот топчан нам. Заріна розповідає, як у СІЗО її чоловіка намагалися морально зламати та за будь-яку ціну примусити співпрацювати зі слідством. За відмову неодноразово кидали до карцеру, а згодом кинули до камери з гвалтівниками та хворими на СНІД і туберкульоз. Через це здоров'я чоловіка похитнулося. Его мучает сильный кашель. У него довольно-таки он как сухой, болит вот грудь сильно. И вот сколько мы с адвокатом старались, лекарства сейчас не передать, это очень сложно. Нужно дождаться, пока ему сделают обследование врач, потом даст назначение, и на назначение можно передать лекарства. Вот на протяжении нескольких месяцев мы уже даже когда с адвокатом смеялись, в течение каждого дня он писал заявление на то, чтобы ему сделали обследование. Он уже начал переживать, что это был как бы, не туберкулез. Заріна тримається мужньо і намагається не падати духом. Попри можливі складнощі, буде їздити на судові засідання чоловіка у Ростові-на-Дону.
Там днями Північно-Кавказький військовий окружний суд почав розглядати справу ялтинців про так званий тероризм. Он переживал, когда 5 лет, мы на свидании были, говорю, 5 лет. Ну что, как бы не особо много, там туда-сюда уже прошло. А когда сказали 12, я говорю, 6 тебе, 6 мне уже меньше. Считай почти, что первый, говорю. Мы же вместе, говорю, мы прорвемся, говорю. Ілля Тарасов, Ріана Алієва, Заман, АТР. На підтримку кримських татар, права яких порушують у Криму, вийшли на акцію у Києві. Неподалік російського посольства активісти Кримсоц провели кілька пікетів. Для протесту вони обрали символічний спосіб, популярну у Криму форму одиночних пікетів. Детальніше в сюжеті Вікторії Аблязової. Об 11-й ранку під посольством Росії люди збираються на одиночні пікети. Уздовж дороги вони стоять з плакатами. На кожному питання – де зараз один з 16 зниклих безвісти в Криму? Сегодня мы выходим в формате одиночных пикетов, потому что такие акции протеста получили такую популярность, и фактически это единственная возможность проявлять какую-то солидарность и протест на территории Крыма. Месседж этой акции, да, что за одним человеком стоят тысячи людей, и только власть России молчит о всех преступлениях, которые она совершает. Координатор громадської організації «Кримсоц» Таміла Ташева пікетує під посольством з вимогою відповісти, де Ервін Ібрагімов. Є відео зникнення Ервіна, на якому видно, що співробітники ДПС пхають його в машину. Втім, майже 2 роки ніхто не каже рідним, де Ервін. Говорили, что они возьмут этот вопрос на контроль, однако так ничего и не было сделано, дело абсолютно не рассматривается, и родители, которые ходят к следователю, они всегда отфутболиваются, да, и поэтому сейчас единственный механизм – это постоянное привлечение внимания к делу похищенных, пропавших. Тетяна тримає в руках плакат з іменем Тимура Шаймарданова. Це кримсько-татарський активіст, який ще з одним активістом Сейраном Зінедіновим допомагав українським військовим у перші дні окупації в Криму. Обидва зникли. 26 травня 2014 року він вийшов з дому в Сімферополі і так і не повернувся. Наразі цими акціями ми хочемо нагадати суспільству про те, що в Криму зникають люди, що їхні близькі, родини, друзі не знають про їхню долю. Це вже 19-та щомісячна акція під російським посольством. І хоча до людей з посольства ніхто не вийшов, організатори певні, потрібно щоразу нагадувати про тих, хто в окупованому Криму досі не повернувся додому. Вікторія Аблязова, Максим Кондратенко, Заман, АТР. Попри заборону, у Москві таки показали стрічку «Смерть Сталіна». У прокат російський Мінкульт заборонив її минулого вівторка. Мовляв, кіно містить ознаки екстремізму. «Смерть Сталіна» збирає повні зали глядачів. У столичному кінотеатрі «Піонер» до 3 лютого розмили усі квитки. Британська комедія розповідає про боротьбу за владу в СРСР після смерті Йосипа Сталіна 1953 року. Довольно много начитано по истории. Больше того, я жила в то время и все очень хорошо помню. Я ничего не могу возразить. Я не могу возмутиться. И мои патриотические чувства никак не затронуты. Ну какая здесь провокация? Это все было в нашей истории, прошло. Самое главное принять это и повиниться. Наразі це всі новини. Аби знати більше, дивіться наступний випуск «Заман». Підсумки кримсько-татарської Шевкетом Наматолаєвим менш ніж за годину. А просто зараз ефір продовжить програма «Акшами» з Любомиром Ференсом. Будьте з нами.